Привіт, це «Ідея для оселі» і я, Андрій Альов. Якщо ваш пилосос перестав вас влаштовувати, ходімо оберемо найкращий. Консультує генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Зверніть увагу на потужність всмоктування. Аби почистити килим, лінолеум, паркет, цілком вистачить 250-300 Вт. Ну, а якщо вдома у вас пухнасті улюбленці, обирайте потужніше всмоктування до 400 Вт. Що більша потужність, то гучніша та ефективніша робота пилососа. Якщо пилосос вам потрібен для різних покриттів, обов'язково візьміть модель із регулятором потужності. Він зекономить електроенергію. Далі пилозбірник. Зараз оберемо найоптимальніший з експертами з пилососів Олександром. Є два варіанти пилозбірників – з мішечками та без. Ось з паперовими мішечками. Вони одноразові. Доволі зручно, тому що одразу після заповнення їх можна викинути просто у смітник. А ось тканинні. Вони багаторазові і їх можна чистити. Дивіться. Ось, наприклад, Лариса стверджує, що паперові мішечки все ж таки краще. Послухаємо, що вона каже. Я купила пылесос и пользовалась бумажными мешками. Приходилось менять их каждый месяц, и это было очень дорого. Поэтому я решила сэкономить и пользоваться тканевым мешком. Фильтры очень быстро засорились, и пылесос стал плохо работать. Поэтому я вам не советую пользоваться тканевым мешком, лучше пользуйтесь бумажным. Ну, якщо витрачатися щомісяця на мішечки вам не до вподоби, ваш варіант – пилозбірник контейнер. Тут застосовують циклонічну систему очищення, тому вони гучніші. Пил збирається сюди в контейнер. Саме його доведеться приблизно раз на місяць чистити. Віддайте перевагу моделям із металевими трубками. Вони довговічніші. Насадки стандартні для гладких поверхонь, килимів та щілинні. Деякі можна докупити. Приміром, турбощітку – насадку із валиком, що обертається. І добре збирає ворс та шерсть. Ну і на сам кінець – довжина кабеля. Аби вам не довелося користуватися різноманітними подовжувачами, вона має бути щонайменше 6 метрів. І обов'язково ваш пилосос має бути оснащений автоматичним вимкненням у разі перегріву. Це гарантія того, що він не згорить. А наявний сертифікат на продукцію – ще й того, що ви обрали якісний товар. Ну що, сподіваюся, ви зробите найкращий вибір. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!